гинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Сьогодні, 5 березня, депутати Смілянської міської ради звернулися з закликом до глав держав та урядів, парламентів та народів держав-членів НАТО. Підстави доволі нагальні – підтримати прохання президента України Володимира Зеленського про закриття неба над Україною. З цієї нагоди вони зібрались на екстрене засідання. Вноситься проєкт рішення про звернення Смілянської міської ради. Затвердити текст звернення депутатів міської ради до урядів та парламентів країн-членів НАТО. Рішення невідкладно надіслати до урядів та парламентів країн-членів НАТО. Ми, депутати Смілянської міської ради, звертаємось до вас на підтримку прохання президента України Володимира Зеленського про закриття неба над Україною для захисту населення, а також об'єктів критичної інфраструктури, пошкодження яких може спричинити катастрофи світового рівня. Вже 10-ту добу російські війська систематично обстрілюють та знищують ключові об'єкти інфраструктури України. Російські військові небаченою жорсткістю знищують житлові будинки, лікарні, дитячі садочки і школи, холоднокровно вбивають мирне населення та дітей нашої країни. Закриття неба над Україною дозволить нам зупинити просування ворога та захистити тисячі життів українців. Від імені мільйонів українців, які з 24 лютого 2022 року сидять в укриттях та бомбосховищах, від імені тих, які воюють за свободу Європи, у пам'ять понад 2000 цивільних громадян та від всіх, хто вже загинув від російського бомбардування, ми закликаємо вас із закликом посередництва у припиненні війни та закриття неба над Україною. За таке рішення проголосувало одноголосно 22 депутати Смілянської міської ради, що були присутні на засіданні. Ніяких питань, всі діють злагоджено і рішуче. Адже нікому не треба додатково пояснювати важливість звернення. Бо закрите небо – це врятовані життя українців. НАТО, закрите небо над Україною. Врятуйте життя людям. Також подібні звернення підписували і звичайні люди, адже за ці 10 днів всі відчули жахи бомбардувань, обстрілів і їх страшних наслідків. Свої підписи поставили і сміляни, що сиділи в укриттях та бомбосховищах.